сьогодні, в цей важливий ювілейний день, ми випускаємо в небо черговий Ан-26 повітряних сил, Збройних сил України. Вже за кілька хвилин я передам сертифікат літака командиру екіпажу, майору Повітряних сил України Богдану Андрушку. І я впевнений, що будуть і інші літаки, відремонтовані і підняті в небо професіоналами 410-го заводу. А в ході реформування оборонно-промислового комплексу ваше підприємство буде стратегічним і в авіаційному кластері «Укроборонпрому». Крила літаків, які сьогодні мають на озброєння повітряні сили, захищають українську землю і захищають життя українських воїнів.